одній з квартир цього під'їзду у Луцьку на проспекті Молоді 5 зараз перебуває поліція, там проводять обшуки. Мешканців попросили вийти на вулицю. Як розповіли очевидці, на вулиці працівники ТЦК підійшли до одного з чоловіків та попросили пред'явити документи. Він поліз у рюкзак нібито за документами та вийняв пістолет і почав погрожувати працівникам ТЦК. Далі він забіг у під'їзд та забарикадувався в одній із цих квартир. На місце викликали поліцію, вибухотехніків та поліцію особливого призначення КОРД. Двір, куди забіг чоловік, оточили стрічкою, нікого не впускали і не випускали, поки не знайшли, в якій саме квартирі перебуває лучанин зі зброєю, розповідає речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Співробітники поліції оперативно встановили його місце перебування. Зараз він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Станом приблизно на 13:40 ще не почався тут обшук, але буде зроблений обшук, щоб знайти цей працівник. Предмет схожий на пістолет, яким він і погрожував. Місцеві розповідають, що чоловік, якого наздоганяли правоохоронці, не проживає у цьому будинку, а забіг до квартири своєї родички. У будинку розташований магазин, продавчиня якого розповіла Суспільному, що такої кількості поліції раніше ніколи не бачила. До неї в крамницю теж заходили правоохоронці. Мені сказали закрити магазин, я сиділа в складі. Я зрозуміла, що щось було, а що було, не ясно. Поліція стояла і там на дорозі, і тут стояла, і військові, і поліція. А що це? Ну, поняття немає. Затриманому лучанину 39 років, розповіла речниця Національної поліції Ольга Бузулук. За фактом погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу розпочато кримінальне провадження. Зі слів речниці, санкція статті передбачає покарання до 3 років позбавлення волі. Поспілкуватися із затриманим Суспільному не вдалося. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.